Ми всі знаємо, де знаходиться найближче від нас притулок для котів і собак. Та ніколи не замислюємось над долею коней, поні та віслюків, які стали непотрібні своїм господарям. Найчастіше тварини потрапляють на бійню. Але ці коні, корови, кози та страуси, завдяки подружжю Гаврилюків-Левицьких, ніколи не будуть на бійні. Вони мешкають під Львовом у найбільшому в Європі притулку для свійських тварин. Наразі тут перебуває 200 тварин, і господарі притулку викупають їх по всій країні. Завдяки пожертвам з усього світу тварин тут вдосталь годують, чухають та пестять. Крім худоби, тут проживають ще 8 собак, 10 котів і кілька ворон. І сам гам, і коровам дам –